Отця Михайла Миколу Лучківа, чину святого Василія Великого, звільнили з уряду паруха парафії церкви святого Андрія у Львові. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті канцелярії курії Львівської архієпархії УГКЦ. А отже, реформа, про яку раніше у проєкті говорить Великий Львів, сказав отець Юстин Бойко на тлі скандального кліпу Христини Соловій та Сергія Жадана, таки відбувається. Очевидно, що в церкві Андрія буде зміна, буде реформа, тому що, скажімо, це вже назріло питання не сьогодні. Як вона відбудеться, ми побачимо, тому що це вимагає вже і сама ситуація, і оці васильяни бачать, що вони мусять якось витягнути урок з цього. Цю заяву отця Юстина підхопили чимало українських ЗМІ, зокрема і львівські, але з іншого боку. Видання з посиланням на прес-секретаря курії Львівської архієпархії УГКЦ Михайла Квасюка написало, що українська греко-католицька церква нібито спростувала заяву Юстина Бойка про звільнення керівництва церкви святого Андрія. Хоча насправді у цитаті прес-секретаря йдеться, що рішень щодо зміни в духовному керівництві не було саме на той момент. І що триває розслідування. Нагадаємо, скандал спровокували відверті кадри співачки Христини Соловій у храмі святого Андрія. Локацію для зйомок церква надала безкоштовно, попередньо погодивши ідею кліпу. Втім, згодом парафія святого Андрія отців Василіан УГКЦ заявила, що не знала про кадри з поцілунками дівчат, які зняли поза храмом. За словами Юстина Бойка, про зйомки кліпу у стінах храму просили представники Львівської міської ради. Прийшов якийсь представник чи представниця міської ради, сказали, що треба зняти якийсь гарний кліп, а в них перед тим знімала калош оркестра кліп у церкві, якусь частину. Ну і оці властиво впустили їх до церкви і дали їм ключі, ну і пішли. І прийшли вже запізно. Після виходу кліпу церква звернулась до авторів з проханням видалити відео через пропаганду антихристиянських цінностей, але артисти цього не зробили. Марта Занюк, телеканал НТА.